ідея створення пекарні у нас в сім'ї була давно. І оскільки, коли мені вже виповнилось 50 років, уже такий пенсійний вік, ми вирішили, що пора відкрити щось таке сімейне, де зможуть працювати інколи наші внуки, може діти. І мрія була, що ми відкриємо цілу мережу. Я вірю, що ця мрія ще збудеться після перемоги. І прийшла така мрія, що ми маємо відкрити. Ми відкрили це, ви знаєте, що вже 2 роки назад. Це було в 2021 році. Ця мрія здійснилась. Ми відкрили пекарню тут, відкрили 2 магазини. І за рік ми досить непогано виросли. І ми вже мріяли, як ми на весну ми відкриємо ще мережу магазинчиків. Але прийшла війна і, можна сказати, перекреслила наші плани. Що було з пекарнею, коли почалася війна? Десь, мабуть, за тиждень до цього до нас із тероборони сюди прийшли і сказали, що якщо буде війна, ви мусите відкрити вашу пекарню як бомбосховище. Ми з дівчатами посміялись, так кажемо, будемо випікати хліб. Але ми все ж таки вірили, що війни не буде. Коли почалась війна, у нас закрились магазини, ми навіть виручку з магазинів не забрали. Я в групу написала, що всі вільні від зобов'язань і збереження життя – це саме важливе. Тому попросила всі, якщо їдуть дівчата, щоб залишили ключі на всякий випадок, тому що ніхто не знав, що буде. І практично всі поїхали, і ми поїхали. Не знаючи ще, ми коли виїжджали з Києва, ми не знали, куди ми їдемо, і вже по дорозі так коригували плани, куди ми їдемо. Що ви відчували, що ваша справа, і ви не знаєте, чи буде вона завтра існувати? Я думаю, що в той ранок саме менше, от за що ми думали, то це за нашу справу. Більше думали за людей, за все, що відбувається, за Україну. Я хвилювалася за пекарів, хто куди їде, щоб всі були в безпеці. От за справу ми менше всього думали. Ваша справа зараз є, так ви випікаєте хліб. Розкажіть, як ви вирішили, попри все це, продовжити цю справу? Буквально декілька днів пройшло, і ми читали новини, як всі, бачили, що є потреба у хлібі в Києві. Коли ми вирішили почати цю справу, то ми думали, що це там якийсь тиждень. У нас було трохи борошна, запаси, дещо було тут на пекарні, але не було нікого з нас. І Софія подзвонила, що є один хлопчик, який не проти почати випікати хліб, але оскільки я була вже в Чернівцях і Софія була в селі у батьків, але вона каже, ми можемо по камерам нашим, які в нас є, ми можемо їх навчити. І ось так почався цей процес. Спочатку цей один хлопчина, він випік 80 хлібів за день, потім 200, потім 800. Він один? Ні, вже додався ще один з ним. Уже коли 800 вони, то вже їх було троє. А потім десь тиждень пройшов, і ми трошки злякалися того, що в нас закінчується борошно, закінчується, а потреби до нас почали приходити тут ТРО, військові, волонтери, і всі почали просити хліба. І коли ми сказали, що в нас закінчуються продукти, вони сказали, ми вам знайдемо. І почали з усіх країв нести по 5, по 10 кілограм борошна, олії, по бутилки. Спочатку це був такий хаотичний процес. І почали приносити і просити, щоб ми випікали хліб. І ми продовжили випікати хліб, не знаючи наскільки, скільки ми будемо випікати. Я навіть зараз, аналізуючи ось на Новий рік, я сказала таку фразу, що якби я знала тоді, що на 1 січня ми випечемо близько 600 тисяч хліба, я б злякалась, сказала, господи, де, звідки, за що ми будемо, як це ми зробимо, тому що всі, які там були, бізнеса, все стало. І для мене це було незрозуміло.
Але Бог повів особливим шляхом, і те, що перекреслились наші плани з нашим сімейним ділом, Бог відкрив великі двері для служіння. Оцей момент, що ви сказали 600 тисяч хліба, за цим стоїть великі кошти, за цим стоїть праця людей. Де ви брали кошти? Ну, я хочу зараз сказати, що ми дуже маленький гвинтик у великому Божому дизайні, у великому Божому механізмі, за яким стоять дуже багато людей. Більше скажу, 80% людей, з якими я особисто не знайома, але вони якось так міняються і підтримують нас. Є такі, що підтримують нас з перших днів до сьогодні. І все завжди вчасно, коли в нас щось закінчується, воно, як в ті притчі, як в Біблії про історію Сарепти Сідонської, в нас з тих пір у нас не закінчувалось борошно, олія, дріжджі, сіль і цукор. Це ті інгредієнти, які треба для хліба. Ви на початку казали, що перший раз 80 буханок хліба. На сьогоднішній день скільки вам вдається випікати хліб? Ну, саме на цій пекарні зараз ми, ну, така в нас, можна сказати, цифра 1500, буває 1700, але бувають дні, коли нам дзвонять, що ой, треба, їдуть волонтери там з Західної України, будь ласка, нам потрібен хліб. То колись один із наших пекарів з нічної зміни, я кажу, нам треба випекти дуже багато хліба. Він каже, ми працювали як леви. І роблять, бувають часи, коли роблять навіть більше 2000 хліба, якщо це потрібно. Щоб випекти 1500-2, скільки потрібно вам кілограмів борошна, скільки олії? Ой, прям так. Ну, приблизно скільки потрібно? Ну, я вам скажу більш так, що з одної тони борошна ми можемо випекти десь 3500 хліба. Ага. Отак, давайте, з 1000 кілограм борошна, бо я, мені більше так, а як рахувати, скільки треба на півтори, це трошки складніше. На тону борошна це треба близько 100 кілограм олії, дріжджів до 20 кілограм, ну, сіль, цукор, це таке вже, його трошки менше треба. Але це те, що йде багато у нас так. Просто чого я запитую цифри, це просто хочу, щоб наш слухач він зрозумів, що під час війни в нашій країні є хліб. Що, ну, що це Бог робить? Так. Як прийшла назва взагалі «Хліб Перемога»? Ну, спочатку в нас був хліб волонтерський. Хліб волонтерський родилась назва сама по собі, бо його випікали волонтери. І це були люди, коли я приїхала з Чернівців, у нас тут працювали люди, і музиканти, і художники, і стоматологи, і майстри манікюру, і парикмахери, перукарі по-українськи, і навіть у нас були викладачі вузів, була викладачка університету Шевченка, така дуже відома людина. Вона працювала, потім уже коли вона вийшла на роботу, вона вночі інколи приїжджала до нас випікати хліб. І це було, ну, дуже вразливо, тому що деякі волонтери, коли були обстріли в Києві, вони з нічної зміни, вони хотіли доїхати там десь на лівий берег, але починалися обстріли. Вони ночували в метро і вранці повертались пекти хліб. Це в них вже вважалося, що вони відпочили. Це був такий особливий час. І він надихнув нас продовжувати це діло. І коли вже деякі дівчата повернулись із наших працівників, і ми обсудили, що ми будемо продовжувати це, ми розуміли, що весь цей час волонтери вже почали йти дехто на роботу. І, ну, так Бог допоміг, Бог нам вказав, як це робити. І на сьогоднішній день це, в принципі, дівчата, що зараз працюють в денній зміні сьогодні, це наші постійні працівники. Зміна, яка змінилась, це саме волонтери були, вони з нічної пішли, які працюють, але вони вже пекарі, вони вже професійні пекарі, я вже не можу. В нас є група. Коли нам треба працівник або хтось захворів, всі з радістю відгукуються в тій групі, приїжджають і допомагають у випіканні хліба. Оцей переломний момент, хліб волонтерський до перемоги, що вас надихнуло? Ну, саме, мабуть,
ми всі, як всі українці, ми прагнули перемоги. І ми розуміли, що ну, нам треба, ми вже розуміли, що ми починаємо робити об'єми. І якось так одного разу ми вже бачили, десь з'являється там хліб з гербом, там ще щось. Ми сиділи і прийшла така, а давайте ми будемо робити напис «Перемога». Спочатку, коли ми там робили хлібів 1500, то ми там писали на 50 хлібах «Перемога». Потім всі в нас дуже почали просити, тому що, кажуть, дуже надихає, коли людям роздаєш і беруть хлібинку, вони всі моляться за перемогу. Це нас дуже надихнуло. Ми заказали більше трафаретів і ми зобов'язали всіх, хоч ну, інколи кажуть, що ми більше б хліба, мабуть, робили без цього напису. Але зараз вони ну, вже так наловчились, що вони роблять більше з написом хліба. Все дуже швидко, хоч у нас не механізована лінія, у нас така досить невеличка пекарня, як ви бачите. Оцей момент, про який я прочитала у вас на сторінці, про хліб, який знайшли в Бахмуті. Розкажіть цю історію, що це? Дівчата, достаньте хлібину ту, що знайшли в Бахмуті. А, у вас тут вона є? Да. Нам привіз. Нам привіз саме людина, він приїхав на ротацію, він привіз. Ми її висушили в пічці, хочемо її реставрувати і здати її до музею, як хлібина, яку їхали волонтери в Бахмут. Ще було там відкрито, зараз там трошки не геть. І ми загрузили їх. Буквально пройшов тиждень десь. Бахмут – це саме ті частини, де дуже гаряче, ви знаєте. І звідти мало фотографій можуть привезти волонтери, бо їм треба встигнути дати людям фотографувати. Це дуже важко. І... Ага, гляну. Я хоч його потримаю. Да. Ага. Це так, саме... Та хлібина, яку знайшли в Бахмуті. Перемога. Ми її трошки ми висушили її і напис трошки відновили. І потім у Фейсбуці я натрапила на коментар однієї людини, що пудрою написано «Перемога». Як там було написано, що це знак, що наш військовий знайшов. Я прийшла за посиланням, і там я побачила, як там велика будівля була, там жили військові, і в них була саме ця хлібинка. Вони всі були на позиціях, там ніхто не загинув, там був великий прильот. І от в самому кутку, навіть є відео, ця хлібинка збереглася. Так, оце він. Отак виглядає він. Мабуть, якщо він є, ми його знайдемо, і він поїде к вам. Поїде в пекарню. Перший поверх. Я сподіваюся, що я зразу його знайду. Мабуть, тут. Так. Я нічого не придумував. Он тут. Пані Любов, я вам його передам в Києві. Слава Україні. Дякую вам. І цей військовий написав про неї, що от він, правда, написав, що цукровою пудрою написано. Ми йому потім пояснили. Я йому написала. І він каже, я завтра піду її заберу. Він її там лишив, каже, я лишив, щоб ще хтось надихнувся. Але я заберу і привезу вам, щоб вона була у вас як... Бо, каже, все одно там будівля розвалена, птички її склюють. І от буквально на тій неділі він приїхав до нас з цим хлібчиком. Він його привіз нам. І для нас він такий особливо цінний. Він поїхав від нас і він знову до нас приїхав. Що Бог діє навіть там. І люди, які отримують хліб, от військові, він говорив, що він дуже їх надихає. Вони моляться за перемогу і вони вірять в перемогу, тому що ну, там зараз, він каже, без цього ми не можемо. Нам треба віра і молитва, тому що там дуже спекотно зараз. Як ви знаходите локації, кому потрібно передати хліб? Нас знаходять самі хліб. Ми, ну, от, наприклад, я в суботу написала план на тиждень. Це обов'язковий, кому ми видаємо хліб. Але це обов'язково з'являться ще декілька волонтерів, які їдуть, будь ласочка, ми хочемо хліб. І до нас звертаються, вони самі дзвонять нам. Ну, нам ми не робимо рекламу, що заїжджайте, там візьміть хліб. Ми
перших днів дуже тісно співпрацюємо з Ірпінським волонтерським центром. І звідти хліб їде по багатьом точкам Київщини, де окуповані, а також волонтери їдуть в гарячі точки і беруть хліб. Це один, можна сказати, з таких постійних, тих, з ким ми працюємо. Я знаю, що у вас багато волонтерів, які розвозять хліб. І не так давно я побачила у вас сумну звістку, так, про волонтерів, які загинули, так? Що відбулося? Це не наші волонтери були, це були волонтери, які возили хліб. Просто був час, коли наші волонтери підвозили, і вони в них забирали хліб. Тому, коли мені один із волонтерів подзвонив, сказав, що саме ці два чоловіка підірвались, вони підірвались на міні. Ми їх не знали особисто, але для нас було дуже сумно, особливо, коли прислали, що там ціла купа хліба. Ми розуміли, що вони везли хліб. Для нам це було дуже близько, дуже боляче. Ми сприйняли його як особисту таку трагедію, тому що, на жаль, дуже багато волонтерів сьогодні, навіть ризикуючи життям, вони везуть до людей. І навіть зараз Бахмут, він закритий вважається. І ми декілька разів на тиждень ми відгружаємо туди хліб. І волонтери там просять військових, щоб провели. І потім дзвонять, розказують, що там такі вибухи, там такі були. Але вони все рівно хочуть допомогти людям, військовим, тим, що там зараз захищають. Ви сказали, що тут перші дні, коли волонтери, їм приходилось навіть тут, так, ночувати, так, розумію. Да. Що було ще складно вам? Ну, мабуть, складно щось планувати. Ми вже розуміли, що ми маємо, от такий був вже впевненість, поклик. Ми повернулися з чоловіком, і особливо, коли відкрилась Буча, Ірпінь, ми приїхали, ми зрозуміли, що це потрібно робити, тому що в перші дні, коли ми туди поїхали, і були люди, які по 40 днів не тримали хліба. І вони деякі плакали, ці люди, вони вибачали, що вони погано пахнуть, літні люди, бо вони не могли помитися. І вони зі слізьми на очах брали хліб і цілували цей хліб. І трошки, я не розуміла, кажу, Господи, ми хочемо це робити. І Бог послав таку впевненість, що треба відкрити двері, а про інше Бог попіклується. Тому що деякі знайомі мені говорили, от ти поїхала, там вже печі, холодильники, волонтери не вміють користуватися, як це, вони можуть щось там спалити, зробити, деякі були проблеми, там тістоміс згоріло, одне, друге, третє. Але якось це менше всього хвилювало, тому що ми бачили в цьому, що ми маємо це робити. І при тому всьому, що в нас плани поламались нашого бізнесу, такого сімейного, відкрились двері служіння. І особисто для мене, для мого чоловіка, для наших дітей, які роз'їхались по всьому світі, але вони всі підтримують випікання хліба. Для нас це було таким свідченням того, що Бог хоче нас використати. І сьогодні, уже оглядаючись назад, ми можемо впевнено сказати, що це було, що це дійсно, це все Господь. Ми дуже маленькі гвинтики в Божому дизайні всього цього, цієї пекарні маленької і всього. Все веде Господь. І є такий мир і спокій, що далі Бог попіклується. Хоча мені задають питання, у вас є постійний спонсор, хто вас підтримує? Скажу так, що за роки я замужем, в цьому році ми вже 38 років, мій спонсор був мій чоловік. І тому мені було дуже легко. Якісь служіння, якісь потреби мені писали, тому що я зверталась до нього, і ми вирішували це разом. Але зараз, коли в країні все стало,
І мій головний спонсор не може спонсорувати те, що раніше він міг, то Бог просто показав, що якщо ви робите це для мене, то я попіклуюсь про все. Ви думали для себе, скільки ви ще будете випікати хліба? Це питання нам ставлять дуже часто, особливо люди, які, мабуть, не мали. Вони кажуть, та вже є хліб, хліб є в магазинах. Ну, навіть там, де Гарячий, Херсон, Миколаїв, люди можуть купити цей хліб. І чому ви вже давайте, продавайте цей хліб? Я кажу, в принципі, ми не проти, якщо хтось хоче купити хліб, ми це робимо, в нас магазин працює, і в нас є така опція, якщо у вас немає коштів, ви можете взяти безкоштовно хліб. Якщо ви можете допомогти цією хлібиною, щоб було для тих, хто не може купити, то ви купуєте хліб. І я розумію, що ми будемо пекти до тих пір, поки буде потреба. Ми будемо випікати саме безкоштовний хліб для тих, хто його потребує. Тому що якщо ми так десь раз дві неділі ми з чоловіком їздимо в якусь із гарячих точок, куди їздять наші волонтери, то є дуже багато поселень, де вже звільнені, там от Херсонщина, Харківщина, але особливо в селах там залишились люди, там немає магазинів. І вони навіть кажуть, у нас продуктові набори є, але нема світла, нема нічого, будь ласочка, привозьте нам хліба. І тому всі волонтери, які везуть, можливо, щось дорожче, ніж хліб, вони залишають там півбуса саме на хліб, бо кажуть, хліб просять всі і просять кругом хліб. І вже ті, хто привезли такий хліб, каже, бабушки такі сказали, привезіть нам саме той хліб, де перемога написано. Люба, зараз, якщо оглядуючись назад, рік, як почалася війна, чому ви повернулись? Я скажу так, що у нас не було планів виїжджати десь за кордон. Коли почалось служіння хлібом, повернулися ми, і тоді Кирило наш був волонтер з Юлочкою, вони більше вони навіть брали також хліб цей. І саме служіння повернуло нас до Києва. Тому що сидіти, ми побули трошки в затишніх Чернівцях, там все класно. Але я постійно на телефоні, на камерах була, я просто вже розуміла, що ми коли їхали, нам казали, ще там опасно, ще не можна. Але ми повернулись і не пожаліли ні разу, що ми повернулись. Тобто для вас служіння – це настільки сильне, що воно мотивує вас повернутися попри все? Я б не сказала, що ми, я не хочу, щоб ми, щоб це було, що ми дуже велике служіння несемо. Все робить Господь. Але ми робимо те, що можемо. І ми розуміємо, що це дійсно так, тому що там запрошують діти, запрошують знайомі, особливо, коли починаються обстріли якісь. Ми живемо в Романкові, в нас там дуже часто ПВО, постріли, просипаємося ми, то нам кажуть, а чого ви не поїдете десь безпечнішу? Хліб – це перше, що сьогодні нас тримає, і ми розуміємо, хоча, в принципі, є команда, яка могла б, можливо, і без мене це робити, але це особисто таке, те, що роблю я, ми молимось, те, що з чоловіком робимо ми, хоч ми не випікаємо прямо так хліб, для нас це дуже важливо. Ми розуміємо, що для Бога це також важливо – служіння людям саме. Це в кого коли день народження, але я надіюсь, що скоро тут будуть всі ті, що… Розкажіть мені про ваших батьків. В якої сім'ї ви виросли? Я виросла взагалі в традиційній християнській сім'ї. В сім'ї пастора. В такій дуже церкві, яка була, тоді називалась вони Совєт церквей. Строга. Дуже консервативна церква.
зі строгими правилами, де ми мали там, були певні те, що в нас в сім'ї було семеро, було восьмеро, потім сестричка померла. І ми, як діти пастора, мали виконувати деякі речі. Скажу чесно, що мені до певного було дуже це не подобалось мені це. Тому що, всім дозволялось виходити з церкви. Тоді служіння такі були довгі, зазвичай бували там проповіді по годині. І мої подруги всі виходили на вулицю, а мені тато не дозволяв. І для мене це було таким певним, я думаю, як же класно коли. Але я знаходила, десь мені було років 6-7, знаходила лазійку, бо якщо я виходила, тато виходив за мною. Але тато завжди останній проповідував, і я виходила на його проповіді. Це було до одного такого разу. Тато був молодий, він дуже чітко поняв, коли це як. І причому я робила це, коли тато виходив і відкривав Біблію читати. Він починав читати, я в це время могла вийти. І одного разу тато, а в нас церква велика була, більше 300 членів церкви, тато вийшов на кафедру, відкрив Біблію. І я в цей час виходжу, тато підняв очі і сказав: «Люба, сядь на місце». Це був мій останній такий вихід. Отак тато в простоті, не знаю, можна це чи ні буде. Отак я пам'ятаю тоді своє відчуття, я сіла, не дуже довольна. Але при всьому тому, що тато в нас дуже нас так строго виховував, ми мали вчити вірші, і одне, до речі, з такого, тоді не було якихось там збірників з віршами, не було такого. І в нас був великий бобінний магнітофон, і коли йшли радіопередачі, тато записував. Потім це все так він останавлював, переписував віршики, пісеньки, він дуже любить співати. І ми вчили з ним, і ми от сімейні пісні кожну неділю ми співали сім'єю в церкві. Це було таке, і ми дуже любили в дитинстві, радіоприймач у нас був, і ми постійно, це в нас була така дуже сімейна, любима, ми дуже це любили. У мене навіть була така з цим зв'язана дуже така історія, 12 років мені було, і ми, я дуже любила передача була, вів її «Дуаль в пєсі», «Пєсь хвали» називалась. Там можна було замовити поздоровлення комусь, можна було написати листа, але зазвичай листи не доходили. І я написала листа, взяла в цьому листі просто всі, як тоді тата, коли визвали його і сказали: «Ви думаєте, що ми повіримо, що це ваша донька написала? Ви передали дані тоді, туди всі». Я написала, що в нас церква, 300 членів церкві, 100 чоловік молоді, дітей 8, коротше всі ці, отака церква, і я хочу для церкви замовити таку пісню. І мій лист на диво дійшов. Я про нього забулась, і так сталося, що я була в лікарні, мені апендицит робили, це мені вже розказали, бо я саме не слухала, але мені записали на цей бобінний магнітофон. Була ця передача, і от так зачитали мого листа, сказав цей ведучий, що серед наших слухачів є люди різного віку, от така дівчинка написала, і ми раді, що в Одеській області є така велика церква, і так багато служінь, я все розписала собі так, як тата визвали, тоді КГБ це було, і сказали: «Ви що думаєте, що тато не знав про цього листа, але його як пастора, ви думаєте, що ми повіримо? Це ви так передаєте дані через ваших дітей?» І я якраз я хворіла, коли я прийшла в школу, я подивилася, що всі до мене так якось всі на перерві мене хлопці окружили, кажуть: «Люб, а як на тебе вийшло ЦРУ?» А тобто потім, це справа на розголосу. Да, вона і на лінійці директор школи сказав, що нам дуже прикро, що в нашій школі є ті, хто передають дані в ЦРУ. Я кажу, я вже не знала навіть, як реагувати. Оказується, що те, що я написала листа, це Швеція, город Стокгольм, я навіть адресу пам'ятаю до сьогодні. Є така риса, що те, що тоді пам'ятаєш багато, зараз багато забувається вже. І от було таке зв'язано в моєму дитинстві саме з радіопередачами. Що ви пам'ятаєте ще яскраве свого дитинства? Я скажу так, що незважаючи на те, що в нас не було
ну, якісь там відпочинки, як зараз там діти мають, і іграшок не було. Як, тому що сім'я, ми жили, ну, достатньо так скромно, якщо не сказати бідно, але тато працював, він, ну, там, старався, щоб у нас все необхідне було, хоча конфет у нас так не стояло, у нас так конфети на столі, це була мрія, що колись там конфет покушати. І, але згадуючи своє дитинство, я скажу, що ми були дуже щасливі, тому що, ну, у нас не було такого, у нас все було, те, що, що про що. І, ну, ми от, в мене були там достатній список роботи, яку я мала робити, бо оці менші брати, четверо, вони менші за мене були, і практично мама хворіла, і було дуже багато такого. Але я завжди якось це робила з радістю. Я пам'ятаю, що я любила там співаю, щось собі роблю. Так, ну, більше такого не було в мене такого там. Серед іграшок, пам'ятаю, в нас дідусь і бабуся, то в їх там були там козенята, і коли вони різали маленького козліка, вони висушували цю шкірку, потім набивали її різними етими, зашивали, приносили, бабушка пуговки нашивала, і це була м'яка ігрушка в нас. То, ну, тобто такі речі, які запомнились з дитинства. Кожного ранку в нас тато був пастор, і він в церкві був зайнятий весь цей час, тому сімейні вечірні молитви проводила мама. А от вранці тато завжди буде в нас на молитву. Інколи це, ну, коли ти хочеш ще поспати, то так, а тато дуже він такий був бодренький. Він ще й дивився, якщо ти там сидиш чуть-чуть прижмурений, він каже, біжи холодною водою вмийся, щоб сон пробіг у тебе. То він завжди буде в нас на півгодини раніше. І от, ну, таку хорошу звичку він дав, що я пам'ятаю, що книга притчів, це така була, він кожного дня нам її читав в школу, що з ранок саме починати треба із читання Слова Божого. Вже в своєму житті, коли я, от діти, не було в мене прям такого, як у тата, що там проводиться цілий певний відрізок часу, але я все рівно старалась дітям почитати, помолитися хоча б один стіжочок, коли вони йшли в школу. І це такою хорошою звичкою залишилось в мене, іменно з мого дитинства. І є ще така, те, що залишилось, що оці пісні, які тато з цього магнітофона вчив мене, я їх вчила всіх своїх внуків, вони знають ці пісні. Зараз їх вже не співають, ці пісні, але от це було тоді. Тоді була така ще дитяча передача, де якась дівчинка так голосно кликала всіх поіменно, і діти слушають радіо. І ми всі бігли тоді, бо це було таке класний час. То. Люба, ви так питатага, оцей момент дисципліни, декого дітей це відштовхує не від Бога, і вони не хочуть нічого мати спільного. Але в вашій сім'ї, так, я знаю, що є і пастори, і діти, і ваш батько, він настільки енергійний, що він, я побачила останнє відео, да. Він на велосипеді їде. Да, так, це було якраз, як я на ті неділі я їздила, йому 82 роки, я на поїзд сіла, з'їздила на один день до нього. Він дійсно такий, я хочу сказати, що, мабуть, він зараз жаліє, що він був дуже строгий до нас, що він мало приділяв уваги, бо був такий час, що, ну, от служіння, має бути служіння. І він каже, зараз я розумію, що служіння починається з сім'ї, але вже це цього не повернеш. Тому думаю, що це милість Бога, що ми всі з Богом, що це от та татова любов до Бога і його таке безкорисне, віддане, навіть якщо він щось не розумів не так, але він дійсно, ну, перед Богом, він і на сьогодні, от в нього приходиш, в нього так все складно, книжки в нього, все він там читає, всі, які виходять, він все перечитує в очках, все, які, ну, Біблія, понятно, то головне, він вже після того, як мама померла, то він вже більше 20 разів прочитав Біблію, це вже будучи сам. А так він дуже багато такий, от він вчиться, він все хоче знати дещо,
Хоча вже старість дає певні такі 82 роки, то вже це чувствується. Ну, він ще їздить там по селам, місіонером десь, і його дуже часто запрошують на молодіжні служіння, бо в нього багато є того, що він може згадати, і те, що він пережив сам особисто, і те, що він, ну, бо час був дуже складний тоді. Ви згадали, що у вас мама померла, і перед нашим інтерв'ю я спілкувалася з вашою донькою одною, і вона сказала мені фразу, що я запитала в неї, як вона, як донька, думає, що для вас був самий важкий час. Вона сказала, що втрата мами. І як ви змогли це відпустити? Ну, я хочу сказати, що я, незважаючи на те, що я в сім'ї третя, я вийшла заміж перша. Тобто я покинула сім'ю одна першою. І ну, для мене мама такий особливий була. Я завжди, вона весь час допомагала і фізично, ну, а саме головне – молитовно. Дуже велика підтримка була. Але от коли ми взнали, що у мами онкологія, що їй залишилось не так багато вже часу, і, в принципі, так, як к нам лікарі, хоч ми молилися, і ми, ну, вірили, що Бог може все зробити, то на оці останні декілька неділь я поїхала до неї. Як я тоді їхала, я розуміла, що я потрібна моїй мамі. Але Бог зробив, що мама була потрібна мені, бо те, що я відчула за ці декілька тижнів, які я була там, те, що мама мені розповідала, як ми спілкувались, воно залишиться на все життя. Я з нею спала, я спала, щоб їй допомогти. Але мама вночі вкривала мене, вставала, мама дивилася, що там у мене. Для мене це я інколи зі слізьми просипалась і думала, що мама залишається мамою в будь-якій ситуації. І мама, вона завжди казала, що я не боюсь, уже багато було так людей літніх, що траплялась онкологія. І вона так каже, я не боюсь онкології, я от мені, от дивлюсь, як мучиться, я от боюсь цього болю, фізичного болю. І ось тут у неї такий діагноз, і що він саме дуже болючий процес, і він дуже агресивна форма в неї була. І ми, ну, там почали взнавати, як обезболюючі ліки, щоб запастись, бо казали, що це от останній місяць це буде. І хочу сказати, що мама перейшла без болю. Всі лікарі, всі були дуже здивовані, приходили, питають, у вас щось болить? Вона каже, ні, нічого не болить. Оці всі, що ми там готували, серйозні, сильнодіючі ліки, вони нам не знадобились. І для мене було, я кажу, мам, що у вас болить? Скажіть, мама каже, ось тут у мене болить синячок. Вона вставала, йшла і радіатор ногою зацепила, такий чуть-чуть отут, каже, болить синячок. Для мене це було просто, тому що вона реально згасала, і це видно було по всіх, що в неї онкологія і така агресивна форма. Тобто Бог, ну, відповів на її молитву, і вона пішла без болю. І я так з нею, вона в дитинстві лишилась сиротою. І, мабуть, це десь, ну, вона прививала нам, що ми не маємо мимо сиріт проходити. Mm-hmm. І вона дуже раділа, коли ми взяли цих дітей, коли я взяла, для неї це було дуже. І от я так з нею сиділа, кажу, мамочка, от ви там побачите свою маму, ви з нею познайомитесь, вона її ніколи не бачила, вона маленька була. А вона так якось мрійно каже. Кажу, вас буде зустрічати мама, брат, тато, там перечисляю всіх, а вона каже, і мене ще буде зустрічати Ісус. Так сильно. Да. Ви в бесіді сказали, ви звертались до своїх батьків на ви. Да. Так, ми на ви. І ваші діти до вас так. Так, і наші діти. Це якось так, само собою, так. Ми не вчили. Просто я не перший раз чую, що якщо ми звертаємось до батьків на ви, то це якось віддаляє. Угу. І що ви можете спростувати це?
Ну, зараз мені ще задавали таке питання, кажуть, ми до Бога на ти звертаємося, так, що так, це так. Як... Я скажу точно, що це не віддаляє точно. Це, мабуть, якась повага, яку в свій час нам прививали наші батьки, бо в селі всі на ви звертались. І своїм дітям ми не акцентували увагу. Я думаю, що в самому ви чи ти, воно більше у відносинах, бо можна на ви і відноситись отак, а можна на ти поважати і любити. Тому я не думаю, що саме ця приставка ви, але це точно не віддаляє, я можу сказати, це точно не віддаляє. Ви взагалі людина, яка помічає людей, і мені здається, що у вас навіть немає питання, служити чи не служити. Ви відчували в своєму житті, коли вам так служили особисто? Так. І скажу так, що це теж певний етап в моєму житті, який Бог веде і вчить, і приймати. Не тільки тому, що я не думала, що це важко, якесь... Навіть чувство інколи провини, коли тобі щось хочуть зробити особисто для тебе, коли от зараз війна йде, і відчуття, і мені один пастор сказав, ти вчись приймати. Це не то, що там, але десь граничить з якоюсь, не то, що гордістю, що приймати це теж треба вміти. Угу. Тому вчуся цьому. З чого починається випікання хліба? Випікання хліба починається якщо, показати. Віси. Угу. Показати, треба було, щоб я підготувалась. А. Тут зважується, скільки борошна. Угу. Є спеціальні ці угу. борошна. Потім дріжджі, все, що треба, інгредієнти, вони переходять сюди. Угу. Тут заміс, там ще один тістоміс є. Угу. Потім, коли хліб замішується, він виробляється. Отак він підходить, просто угу. роблять. Вручну його підходить він. Потім його вже переставляють в отакі, де форму він. Звідси його дівчата вже перекладують на лопату, щоб піч ставити. І вже тут затрушується він. Останнє слово – перемога. Коли не було світла, в нас було це такий болючий процес, це все треба було складувати назад, і ми виносили на двір, бо холодильники не працювали. І якщо це не сутки не було хліба, то можна було щось ще спасти тісто. Але коли вже доба, то його просто треба було викинути. Нам було дуже боляче, бо ми нічого не могли зробити. Як ви вирішили це питання з світлом? Це також дуже велике чудо від Бога. Тому що про нас людина побачила в Фейсбуці, але ми вже почали говорити, я кажу, давайте будемо, Мальвіна в нас такий, давайте будемо збирати на генератор. Ми розуміли, що нам люди на хліб допомагають, генератор – це теж нам треба достатньо потужний генератор, і розуміли, що це не так просто. Ми молилися про це. І нам почали дзвонити ще деякі люди, яких ми також не знали, і кажуть, давайте ми допоможемо вам на генератор, що у вас є на сьогодні. Ми сказали, що в нас є дуже небагато саме для генератора. Вони кажуть, ми вам допоможемо, давайте будемо збирати. І ось тут з'являється одна людина, яка каже, ви залишайте те, що ви зібрали на генератор, на хліб, а ми вам купимо генератор. То це таке чудо, яке... Абсолютно з незнайомої людини. Для нього це дуже прям. Тому що коли ми жили в городі, він їздив аж на Дніпро. Зараз ми заваримо чи ні? Жена мені знає, що мені це нічого не знає. А у вас через що? Ви вже... Сказали в пекарні, що ви одружені 38 років, так? Буде в цьому році. Ага, буде. Так, 37, так що більш точніше. Це вже великий відрізок, в принципі, часу. Так. Ви вже мама, бабуся, але слухач не знає вашого чоловіка. Але це ваша частина життя. Як би ви його описали для себе? Для себе? Це такий стовп, на який можна... опертися в будь-який час.
Я бачу його зараз, йому приємно. Що ви для себе зрозуміли з сімейного життя? Сімейне життя, що треба всю життя вчитися. І ми, і сьогодні я дуже вдячна Богові за те, що ми вчимося. І, бо багато людей, так дивлячись на цю фотографію, на таку картинку гарну, кажуть, ой, у вас так все класно, так все. Я дійсно дякую Богу за все. Але ми вчимося постійно. У нас інколи виникають питання, ми йдемо до нашого наставника. Інколи я йду впевнена, що я точно це все так правильно знаю, але Бог посилає вкотре мені хороший урок, де я вчуся. І я вдячна Богові, що ми це саме робимо разом. Тому що багато так вважають дружин, що чоловік має змінитися. Чоловік вважає, що дружина має змінитись. І десь, і я так вважала, ну, раніше, от, якщо взяти, от ми прожили 13 років в брак. Брак – це таке не дуже гарне. Шлюб. В шлюбі, так. Да. І ми прожили ці 13 років. І, як, ну, я б сказала, так, як всі. Ми виросли в одному селі, ми навіть сусіди з моїм чоловіком були. І, в принципі, в нашому селі, як в багатьох церквах в той час, ну, на такі стосунки, на якийсь духовний ріст сім'ї не дуже звертали увагу. Головне, там, щоб ти був в церкві, співав в хорі, щоб краще, щоб чоловік був проповідник. Ну, така більш, мабуть, в той час це було десь нормально. Але от проживши 13 років, от не було тоді семінарів сімейних, нічого. Я пам'ятаю, як Бог торкнувся нас обох. І от я пам'ятаю цей вечір, це була п'ятниця, коли ми реально стояли на колінах, молились Богу, і Бог змінив повністю наше бачення на сім'ю. У нас вже було 5 дітей тоді. І мені так цікаво, що все те, що я мріяла, щоб змінився мій чоловік, коли деякі питання змінились мені, це автоматично сталося. Хоча, ну, я думала, ну, це так, він, фамілія в нього Дубовий, характер, там всі знають, що Дубові вони такі. І я ніколи не думала, що Бог може провести таку роботу. З тих пір ми постійно вчимося, ми ростемо, в нас бувають дуже складнощі якісь. Ми не думайте, що це так все ідеально, інколи ми споримо, я обіжаю щось. Але, ну, Бог посилає вирішення цих питань. І я дуже вдячна своєму чоловікові за терпіння, за те, що, ну, він в багатьох питаннях він великий приклад для мене. І я дякую Богу постійно. Що сталося через 13 років, що це була молитва? Ви можете це сказати, що було ключовим, що ви вирішили, що не так потрібно бути? Ну, мені складно сказати, тому що ми потім, я пам'ятаю, покликали нашого пастора. Ну, кажемо, що так, отак. А він каже, у вас що, були проблеми якісь? Ну, дуже часто люди вважають, що якщо там немає якихось, да, там, таких проблем, які видно збоку, то, ну, а що міняти? Це все добре, да? Навіщо там рости, вчитися? То це був такий особливий час Божої благодаті, коли Бог змінив мене. От як дочки пастора повністю змінили, тому що я десь так виросла, що всі які проблеми, які в нас були до того часу, то я ж правильна, я все знаю. Це все проблеми, тому що в мене чоловік, він із новонавернених був, тому він ще не навчений, ну десь собі знаходила такі. Але Бог працював зі мною, і я вдячна Богові, що Бог саме, ну, от відкрив очі і показав мені в першу чергу, і те, що треба, показав чоловікові. І, ну, так. От з тих пір Бог з нами працює більше, і чим більше ми ростемо, тим більше ми бачимо, що більше треба працювати. Я згадала, що ви навіть потім написали історію вашого кохання, так? Виграли, виграли, да, так? Да. Розкажіть, як ви наважилися і чому ви це зробили? Це вже не пройшов якийсь певний час, в 2000 году. Я навіть не пам'ятаю, колись я на роботі в нього сиділа, чекала його, і на столі лежав журнал «Наталі», треба було знайти його, я не подумала. І «Наталі» був такий жіночий журнал, не знаю, чи є він зараз, це такий світський журнал.
І там був до 14 лютого конкурс «Сама щаслива пара». І я так подивилась, питання такі легкі мені показали, я взяла, написала. Потім забулася я про це все, і проходить час, мені так дзвонять на телефон і кажуть, ви виграли. Уже в мене мобільний телефон був тоді якийсь, не помню який. Ви виграли подорож в Париж, ви стали самою щасливою парою. Я бігом набираю чоловіка, він каже, зайка, це тебе хтось розіграв, ти що не знаєш, як зараз ці виграші всі. Не розказуй нікому, тому що це якийсь розіграш. Ну, я так. Проходить ще декілька днів, вони вже дзвонять, просять паспорти, кажуть, ви таки виграли, і ми їздили в Париж. Потім вони знов там печатали статтю про нас, що любов до Парижу довела. Це вже в нас було п'ятеро дітей наших. Коли я виходила заміж, мене мій тато так посадив і каже, Люб, ти повинна знати, ти молода ще, дубов їх дуже багато в нашому селі. За них говорили, що вони там ледачі, що вони там цілий перечень. Він мені сказав, але ти повинна зрозуміти, що розвод це ну, не существує, це категорично ні. Є питань дуже багато, але є те, що категорично ні. Ну, я хочу сказати, що з Божою допомогою є, ну, гріху категорично ні. Але я людина, я дуже емоційна, я дуже така вспильчива, і з роками це все більше проявляється. Але я працюю над цим, над цією, бо дуже важко з деякими змирятися, навіть ну, з тим, що зараз з росіянами, цими, з друзями, ті, хто мають іншу думку, і все більше проявляється оце такий той плотський чоловік, який в тобі живе. І мені, але я от Бог вчить, і саме головне от вчитися і не. Тому є те, що категорично ні. І от уже своїм дітям я також говорила, що ну, ви повинні працювати над стосунками, це саме головне. В житті все може бути. Але є те, що Бог ненавидить розвод. І є те, що ну, ми повинні над цим постійно бодрствувати і постійно. То те, що я вже дівчатам своїм говорила, що стосунки – це саме головне. І треба над ними працювати. Нічого просто так. Це от як камін там у нас отак двоє мають підкидувати. І скажу вам більше, що ми з чоловіком, ну не скажу, що регулярно, але час від часу ми їздимо до пастора, щоб у нас виникають питання, ми проходимо, як там, проходять дошлюбну, а ми вже старчіську таку проходимо. Це класно. І ну, це класно. І коли я кажу, що от ми були, кажуть, слухай, які у вас проблеми? Кажу, слухай, ну не треба чекати проблем, щоб їхати до пастора, да, там, бо от, треба. У нас виникають якісь там питання, в нас якісь різні погляди, в нас якісь, то ми можемо спокійно дзвонити, назначати зустріч таку. І я б навіть порадила сім'ям, які ну, хочуть зростати в Бозі і хочуть, щоб стосунки були, то обов'язково має бути пастор, який принаймні ну, знає якісь ваші проблеми, який може підказати вам. І це дуже класно, коли є такий пастор-наставник в сім'ї. У нас є. Як ви відноситесь, ну, відчуваєте себе, що ваша жінка вона постійно щось хоче робити? Навіть коли вона приходила, казала, дай мені кошти, я хочу це зробити, служіння. І це як це вам? Я вже звик. Ви знаєте, вона унікальна людина взагалі. Вона просипається і думає, що зробить добро. Таких людей нема. Я людина, що я не відмовлю, якщо хтось просить. Але хай просить. А вона просто проснулася і от думає, що б зробити добро. От така вона людина. Тому я тільки стараюсь допомогти, щоб вона працювала. Але яка вона вдома? Дуже гарна дружина, дуже класна мама, дуже якщо сказати, що вона все-таки повинна бути помічницею, то вона дуже гарна помічниця. Ну і бабушка, і перечислять її якби всі достоїнства, то дуже багато. Ну, ви як чоловік, можливо, вам би краще було б, якби вона була просто вдома, як інші жінки.
Так, да, це треба відповідати без камери. Ну, скажіть, як є? Що б я робив би вдома, щоб вона була вдома? Мамочки, це ж як в стиральній машині я бігав би, да? Ні, ні, краще. Вона свій потенціал не буде використовувати правильно. Вона якийсь час була вдома, і я розумів, що вона просто, воно напрасно уходить її час. Вона працювала і один час була вдома. То якраз оцей час спонукав нас подумати над бізнесом і дав Бог їй можливість і бажання організувати пекарню. І за то вона просто, от Бог дав і можливість, і іменно той бізнес, бо ми думали, що краще. Ну, варіантів маса, стройка, автозапчасті, ще щось. Але рішили пікарню. І от так дуже добре пішло. Вона на своєму місці. Вона дуже гарно про вас сказала, але я хотіла би запитати, що ви відчуваєте, коли бачите, як Бог її використовує через неї? Радість, що я можу бути в цьому колесі шпицю. Дуже. Ні, розумієте як? Я тільки радий, що вона трудиться, і я в цьому можу бути корисний. От і все. То, що вона більш працелюбива, ніж я, це 100%. Розумієте, да? То я должен їй допомогти в даному. Я їй, скажімо так, все зробив, щоб ця пекарня жила. Але все остальне, то тільки вона все двигатель цього процесу. Вона завжди напомнить, вона завжди все зробить для того, щоб я не думав, а очки забув, а світу нема, не будемо читати сьогодні Біблію. Ні, вона все зробить для того, щоб ми були вовремя на своєму місці. Ваші діти, розкажіть мені про ваших дітей. Скільки у вас дітей, скільки у вас онуків? 5 біологічних дітей. І ну, троє прийомних, якщо можна, то мені більше подобається вислів «діти народжені серцем». Угу. Він так, це дійсно так, тому що ну, прийомні якось так звучить. То їх троє в нас. Діти народжені серцем, чому ви вирішили, що вони повинні бути у вашій сім'ї? Скажу так, ми не вирішували, так вирішив Бог. Бо ну, сім'ї, які вирішують, я скільки знаю, вони інколи з нами радяться, як ми вирішили. Вони там назначають піст, молитву, йдуть до цього питання. У нас було не так. Я просто поїхала до батьків в село, і перед цим мені мама покойна мого чоловіка розказала, що в селі померла жіночка, і залишилось троє дітей. І перший хлопчик від першого шлюбу каже, той чоловік хоче його здати в дитячий будинок, ну вже там на похоронах. Він невіруючий був, він напився і каже, що він мені не потрібен. Ну і вони почали, кажуть, може якась сім'я хоче там взяти десь. Я їхала до батьків, я купила якісь солодощів, якісь іграшок і рішила навістити цих дітей. От я приїхала, вдома нікого не було, сидів хлопчик такий чорний, чубатий, такий замурзаний, і він сидів, його покусала собака. Він показував мені ці рани, плакав, я подивилась, кажу, слухай, ну давай з'їздимо в лікарню. Подивилась, запитати ні в кого. Ну, посадила його, і поїхали ми в лікарню з ним. В лікарні нам тут сказали, що постільки ви не знаєте, яка собака покусала, треба їхати в кілію. І я поїхала з ним в кілью, по дорозі тоді не було вологих серветок, я дала якісь такі, скажу, трошки повитирайся, тому що я не думала, що так. Ми приїхали, мене лікар питає, це ваш син? Я кажу, ні, це не мій, а хто він вам? Ну, я кажу, ну складно сказати, ну тоді я дійсно ще не думала. Нам розписали лікування, я вийшла звідти, приїхали до їх додому, а лікування, я купила ліки, нема кому розказати, що робити треба. Я набрала свого чоловіка, він каже, слухай, а візьми його на недільку до нас. Каже, нехай наші діти подивляться, що є друге життя. Так звучала фраза його. Ну, я потім знайшла його бабусю, кажу, отак і отак, ми хочемо взяти його на тиждень підлікувати. Вона з радістю відпустила його. І отак він поїхав зі мною, дзвонили до мене моя сестра, там родичі з села, кажуть, Люба, він такий гарний хлопчина, знайдіть йому сім'ю, щоб хтось.
Ну, він побув деякий час. А, перше, що було, він коли сів в машину, він мені так на мене подивився, сказав, ви ж назад мене не привезете? Я так трошки запнулась, тому що ну, питання не стояло, ми не планували брати його. Але за ці, він був 2 неділі в нас, і за ці 2 неділі вже ми трошки звикли до нього. І якось так Бог торкнувся нас, я пам'ятаю, ми сіли. Ми прийняли рішення, що він залишиться в нас. І далі було саме цікаве. Всім тим, хто нас просили за нього, я подзвонила сестрі своїй першій, кажу, знайшлася сім'я, яка бере Андрюшу. Вона каже, вау, супер, а що за сім'я? Я кажу, ми. І тут така пауза, каже, ой, Люб, він такий сложний. Щоб ти розуміла, він дуже непростий. Тобто вона мені до цього розказувала, що все таке, знаєш, медово гарне. Я кажу, ну вже питання вирішене. І отак у нас з'явився Андрюша. Він зараз одружений? Так, він одружений, вони у Львові зараз. Там також волонтером за ним служать. Дякуємо Богу. Хороша сім'я, він виріс. І це не наша заслуга, це все Бог. Але дякуємо Богу, що колись він з'явився в нашій сім'ї. Ще двоє, так? Яких ви народили серцем. Трохи про них. Буквально через рік у нас з'явилась донька, якій на той час було майже 14 років. Це донька моєї однокласниці, і ми були тоді в Приморському. Вона прийшла, розказала, що в неї є певні проблеми. В неї померла мама, потім тато, потім бабуся. І дідусь одружився, і вона залишилась, ну, її хотіли відправити в інтернат, дядя уїхав. Ну, я їй запропонувала просто приїхати до нас. Вона шукала підработок. Вона спитала, чи не можна нянею попрацювати. Ну, в принципі, от на таких умовах ми її взяли, що вона буде десь нянчити дітей, допомагати, бо їй було 14, ну, мало бути 14 років. Так вона приїхала до нас, вона дуже швидко подружилась з моїми доньками. І буквально за якийсь певний час ми зрозуміли, ну, що їй треба вчитися, що їй треба, і ми їй запропонували. Я кажу, Людочка, ти, ну, маєш, ти можеш жити в нашій сім'ї, і ти можеш, ну, там запропонували в медичне училище поступити її. І так вона, побувши трохи в нас нянею, вона перейшла в іншу категорію. Вона нас називала дядя Сережа, тітя Люба. І я пам'ятаю цей ранок, коли вона от просто проснулась і запитала, чи можу вас називати татом і мамою. Для мене це було дуже таким. Я знала її маму, ми разом навчались в школі. І от з тих пір вона стала для нас донечкою. У нас є онуки, вже Людочкині. І слава Богу, ми дуже вдячні Богу, що отак у нас з'явилася ще одна донечка Людмила. І ще про одного. Так. І ще останній Данів, він з нами живе зараз. Це син сестри мого чоловіка. І так сталося, що також померла мама. В нього там дуже така окрема історія, вона була інвалідом. І цей Даніїл теж це родився, це такий від Бога знак якийсь був і для бабусі, і для дідусі, що для Бога нічого нема неможливого. Бо коли вона виходила заміж, то нам, ну, ми знали, що і нам лікарі сказали, дітей в них не буде, в них, ну, якби такі всі, але ви не маєте, бо ми дуже... Ну, думали, як це, да, що от вона хвора була, і з пасторами багатьма говорили. Але все-таки ну, вона свідомо прийняла водне хрещення, вона, хоч вона була трохи хвора, вона відставала на якийсь певний період, але вона дуже розуміла, вона дуже добра була така. І коли родився Данік, для нас це все було, що точно для Бога нічого нема неможливого. І потім, коли вона померла, в нього вкладала всю любов бабуся з дідусем, для них це була, і от він виріс. І вже коли він підріс, то ну, нам кажуть, слухайте, ну, кому як не вам, далі Данік. Так Данік став у нас, то він нам син, зараз ми піклуємося про нього. Отак у нас з'явився третій. Тобто, отак у нас, до нас приходили діти, вони самі до нас приходили, тому сказати, що ми... Ну, там, підходили до цього питання, я кажу, так вирішив Господь. В момент болю дитини, коли вона втрачає,
Як ви змогли, що ви робили, щоб підтримати вашу доньку? Ну, скажу вам так, що ми були не готові до цього, тому що це вже він мав народитися, Ванюша, і для нас це було таким, то я як мама, я просто, саме головне на потіха в нас, я Анюті говорила, що раз Бог так вирішив, йому там краще точно. І я старалась, ну, більше бути і молитовна, і оскільки ми разом жили, підтримувати її, тому що, ну, вона як мама, були в неї деякі певні, да, от вона там є по-різному відноситься, вона до нього і по сьогодні відноситься як до народженого для неба. От вона там була річниця, вони там зібрались дітям. Тому я розуміла, у мене були деякі своє бачення цього, але я з розумінням, раз вона так відноситься до цього, то я підтримувала її у всіх, у тому, як вона. І молилась разом з нею, але дуже через місяць почалась війна, все наклалось, і вони поїхали, і їй дуже непросто емоційно цей рік пройшов, вона завжди. Але я дякую Богу, що вона, ну, нема в неї там якоїсь депресії, хоч їй дуже важко це переносити, особливо далеко, що вона має тверду надію на Бога, і ми також маємо, що ми зустрінемось з Ванюшею там. Скільки у вас внуків зараз? У нас, взагалі, живих 14 внуків, але Анета завжди каже, що 15, тому що, каже, Ванюша, він на небі. Тому я, мабуть, підтримую Анету, скажу, що в нас 15 внуків. Що ви для себе зрозуміли за цей час, що у вас діти і онуки? Якусь істину для себе, як для мами і бабусі? Як для мами і бабусі, от як для мами вже, ну, можна сказати, оглядуючись назад, ну, дивлячись, що, ну, багато зроблено десь помилок якихось, багато того, що зараз, ну, моїх донечок є вже приклад, є дуже багато ресурсів різних, де можна вчитися, де можна, ну, не робити тих помилок, які зробила в свій час я. Тому що, ну, ми так, ну, десь, знаєте, як було, як в нашій сім'ї було, там, у сім'ї чоловіка десь, ну, так і ми виховували дітей, більше, я б сказала, ДВРовці. Отак я б назвала, знаєте, як ми були, ми маємо, ви маєте отак, отак, отак. Зараз я дуже вдячна Богові за те, що є дуже багато абсолютно різних курсів, ресурсів, прикладів. І дуже вдячна Богу, що мої діти вчаться. Вони всі вчаться бути батьками. І я вчуся разом з ними. Тому що інколи я дивлюсь на своїх дочок, на невісточок, як вони виховують. Думаю, як же вони правильно це роблять, як неправильно колись я робила. Я підписана на вас в Інстаграм. І, ну, майже кожного ранку я бачу один і той же пост. Ви пишете, що Господь збережи наших воїнів, і відмічаєте вашого сина. Угу. Чому ви це робите? Ну, мабуть, зараз Кирило знаходиться там, де дуже гаряче. І не тільки він, знаходиться багато захисників, його побратимів. І вони потребують наших молитв, тому що є багато свідчень, коли молитви бережуть, і вони дуже потребують молитв. І я роблю це не тому, щоб сказати, що мій син там, тому що багато моїх друзів кажуть, ми помнимо, але коли в сторіс мелькає, ми завжди згадуємось і молимось тоді, коли листаємо цю сторіс. Як ви, як мама, відреагували, що ваш син вирішив зробити таке рішення піти в Збройні Сили України? Ну, я як мама, по-перше, вони тільки одружилися, я дуже хотіла, щоб вони поїхали, мабуть, в перші дні війни, такі, коли був, не зрозуміло було, як буде, але Кирило твердо сказав, що ми з Юлею вирішили, що ми маємо бути тут, служити людям, допомагати людям. І вони буквально зразу об'єднались в волонтерську організацію і почали допомагати тут на Київщині, не тільки на Київщині,
І ми якось вже звикли до цього, ми були разом з ними. Потім пройшов якийсь певний час, і Кирил сказав, що він має допомагати Збройним силам, там особливого складу, він знає англійську мову, і він має як переводчик допомагати. По крайній мені так було ясно, що він просто допомагає. І певний час він був як просто як волонтер, він допомагав, хоч він уже був постійно там. Потім пройшов ще якийсь час, і я пам'ятаю, така перша командіровка серйозна, вони їхали в Сєвєродонецьк, коли я вже зрозуміла, що це не просто допомога, що він дійсно служить там. Але він мене заспокоїв, що перед цим вони з Юлічкою тримали піст, молитву. І він каже, що ми почули Бога, що Бог сказав, що я маю бути там. То для нас це ще один такий виклик, щоб ми і молитовно, і фізично, і матеріально, і духовно, і підтримували, не тільки Кирила, ми стараємося всіх підтримувати, але коли ти знаєш це, хоча Кирил, він не завжди може по телефону розказувати, і потім, коли він буває на короткий період часу в Києві, також він не багатослівний в нас. Я йому кажу інколи, кажу, ти як розвідник, то він каже, потім колись я розкажу вам. Але я розумію, що, що він, дійсно, він як віруюча людина, як служитель, він відчуває, що він там, де він потрібен сьогодні. Розкажіть, що ви можете сказати про нього, як Бог його зберіг? От для вас це було сильно. Я розумію, що багато гинуть зараз наших воїнів, але ви, як для мами, ви розумієте, що те, що ви молитесь, те, що ви робите кожного ранку цей сторіс, ви бачите, що Бог відповідає. Так, я хочу сказати, що Кирил, він небагатослівний. І те, що тоді саме, коли я молилась, це я вже пізніше почула, що тоді був там прильот і... І він потім мені сказав, це тоді, коли ви вночі мені писали, що ви не можете спати і молитись, то дійсно їх Бог зберіг, і це прилетіло, хоч у них там вікна повилітали і все інше. То це один із того, таких, що явно він мені розказав. Він дуже, бувають періоди, коли він пише в сім'ю просто моліться. І коли вони там їдуть на саму передню лінію, то моліться ми їдемо, то ми молимося. Не завжди він розповідає, що, як там, але коли він, я завжди там вранці, ввечері, він каже, одне слово тільки напиши, що в тебе все добре. То ми молимося. Це не тільки я молюсь, я думаю, що в першу чергу Юлічка, вона й молитовна, і така дуже велика підтримка. І були такі місця, де він був, і куди можна було поїхати, то вона їхала до нього туди, хоч я казала, Юль, наскільки це безпечно? Вона, ні, я маю поїхати, підтримати його там. То якщо брати те, що вони тільки одружились, і я думаю, що коли вони планували це, то Юля мріяла про інше життя після шлюбу. Але я дуже дякую Богу, що він подарував йому таку дружину, і це особлива підтримка йому зараз, коли він знаходиться там, де він є. Ваші діти – це ваша міні-церква, ваша сім'я. Скільки я за вами слідкую, вас постійно ви збираєтесь. Ми зараз у вашому домі, тут так затишно, це відчувається. І не від того, що камін зараз горить, так? Але для вас сім'я – це якийсь ваш, оберіг для вас. І зараз в цьому домі пусто, немає того, що було до війни, так? Як ви це переживаєте? Я скажу, що зараз я вже мрію про зустріч. Я не знаю, але є така мрія, що може в цьому році десь, я не знаю, де ми можемо зібратися, але я мрію і вірю, що Бог зробить таку можливість, і що ми десь зустрінемо. Взагалі, ми всі мріємо про перемогу, що перемога буде. Молимось, щоб Бог наближав цю перемогу, і робимо все ще для цього.
В перші дні війни для мене це було, коли всі поїхали, деякі поїхали в нас до війни, деякі в перший день війни поїхали. І от я зрозуміла, що оця така довіра Богові, коли ти маєш відпустити. Я якось навіть не, ну, оцим всім, що тут ми збиралися, я готувала обіди, для мене це не грами не було важко, бо мені інколи казали, слухай, ну кожної неділі, ну це ж треба, я кажу, вони інколи і в суботу приїжджають, ну нам, мені дуже, в мене чоловік готує прекрасно, це вже з роками так, і нам дуже це класно було готувати і зустрічати їх. Але коли їх не стало, я зрозуміла, що я десь оцим всім такий був материнський контроль, що всі там на обід там з'їжджаються, класно, всі, ми всі, все про всіх знаємо, якісь молитовні потреби. Після обіду це до вечора ми спілкуємося, сидимо, і там кому куди треба їхати, там бувало, що служіння якісь тоді їхали. І ми все знали, і все могли. Зараз, ну це тільки в сімейній групі. І, ну от буває, що ми робимо такий дзвінок разом, де всі підключаються, деякі в нас живуть в різних часових поясах, але підключаються, ми можемо так спілкуватися, інколи це може бути і півтори години, і дві, потім забуваємо, що вже треба. То от це стало більше, що ти, ну, більше довіряєш Богові, і, ну, і вже від тебе нічого не залежить. Хоча мрієш, що колись у цій хаті ми зберемось. Що вашим дітям вдалося зробити за цей час в служінні разом з вами? Не дивлячись на те, що ви в різних частинах країни знаходитесь. Ну, я скажу так, що вони всі підтримують хліб. Mm-hmm. Вони всі, і, ну, не тільки молитовно, вони і матеріально стараються, і інколи інформаційно підтримують. Якщо взяти, от у нас Вікторія і Володимир, вони в Ізмаїлі, і там є волонтерський центр, вони служать дуже багато. І Вова, він як пастор, як служитель, вони, ну, багато роблять там, на тому місці, де вони є, служать людям, бо там в Ізмаїл з'їхалось дуже багато переселенців з Херсонської, з Миколаївської, там багато mm-hmm. переселенців зараз. І в церкві в них дуже багато, в них субота там, то вони конкретно займаються служінням для людей, які приїхали із там, де гаряче. Мальвіна, ну, мабуть, ви бачите, Мальвіна всім, чим може, вона допомагає всім, збирає деякі, можна, придумує, вона в нас в цьому всі, то вона більше, кроме молитовного, вони матеріально допомагають. Анета з Богданом також, будучи там, чим вони можуть, окрім молитовно, також. Андрій дуже багато також допомагають. Андрій, він як, вони живуть в Хорватії, поїхали, але він як батько трьох дітей, він може заїжджати, він дуже багато допомагає військовим. Не тільки я маю там фінансово донатити, але організаційні питання. Там всіляке те, що, мабуть, не можна говорити, він дуже, і інколи він, коли їде вирішувати сюди питання, то він, діти їдуть з ним, то нам трошки відрада. Що... В общем, Тарас також займається в Рівному, там Людочка ця, який прийомна, він також теж багато займається допомогою, постійно їздять, завозять всяку допомогу. Андрій з Мар'яною, вони у Львові, вони там що потрібно робити, то вони все роблять таке більш. Вони сім'ї їх, ну, я маю, діток у них немає, то вони можуть робити абсолютно все те, що від них. Данік пече хліб, за кого я ще не сказала, Вітуля, Мальвіна, Андрій. За всіх. За всіх сказала. У вас 15 онуків, так, і 8 дітей. Якщо порахувати, це скільки разом у вас? Так? 31. Тобто це на місяць ви можете кожному приділити увагу, але ви присвячуєте собі тому, де треба ще в 10 разів більше сили. Чому ви це робите? Ну, я скажу так, коли мені виповнилось 50 років, я якийсь такий певний підвела підсумок, що якщо я проживу, скільки прожила моя мама, це якщо Бог дасть милість, я проживу, то це не так уже й багато залишилось. І що я зробила для Бога? І, ну,
дійсно, от з чим я прийду. І тому що дуже багато того, що сім'я, діти, да, це служіння мами, дружини. Але я ще тоді я не знала, які будуть виклики стоять. Але я дуже хотіла послужити Богу. Думаю, ну, в мене не вистачає такого. Я не можу вийти просто, як люди є там стали в метро і проповідують. Хоч інколи там пробувала, да, там, коли там якась бабуся допомогти щось сказати, щоб розказати про Бога. Не завжди в мене це виходить, тому що я більше їздю на машині, в метро не так часто буваю. І мене це, коли я там різні свідоцтва чула, думаю, що я дуже мало зробила для Бога. І це в мене була така завжди, що я хотіла щось саме робити для Бога. І в тому, що я зараз роблю, то я вірю, що хоча були, ну, між цими всіми були те, що там якісь, можна, такі робились разові справи, Бог кликав, і які з'являлись ідеї, вони підтримувались, і я молилась, і Бог благословляв, і з'являлись люди, які підхоплювали ці ідеї, і вони були, це дійсно корисні. І я дякую Богу, що Бог використовував. Але саме зараз в такій постійній, це дійсно, ну, використовує Бог, і я розумію, що це, ну, що це служіння. Окрім того, що це, ну, десь мета, що це буде щось таке потім. Це служіння зараз, це служіння для людей. І більше цим з хлібом ми говоримо їм про Бога. І з фізичним хлібом, хліб духовний людям нести. Тому що просто так людям, які зараз після війни, у їх дуже багато питань до Бога. І це треба якийсь діалог. От я особисто, коли сама їжу, даючи хліб, я, це, ну, не можна просто так ось вам Біблію читайте, покайтесь, бо це Бог там, це дуже непросто це робити. Тому я молюсь, щоб Бог дав, ну, інколи поїздки одну-дві людини, з якою можна поспілкуватись, так, щоб саме вони побачили, що в усіх цих бідах Бог не залишає, Бог залишається вірний, вічний, і Він обов'язково виведе, як би там не було. І ми віримо, що Бог вже там, попереду. За цей час, що ви служите, не всім же ж подобається те, що ви робите. Да, було трохи. Зараз згадала, були трохи такі критикани, які там говорили, там більше критики для того, що ми там це розказуємо на сторінках соціальних мереж. Хоча, ну, ми пояснювали, що це ми більше розказуємо для людей, тому що все, що ми робимо, то ми, я ж кажу, маленький гвинтик. В цьому дуже багато людей, дуже багато людей допомагають нам, щоб саме це було. От ми публікуємо на наших сторінках, обов'язково знаходиться якась нова людина, яка запитує, чим я можу бути корисна. І дуже багато саме звідти нас побачили. Тому були такі критики, що ви, як віруючі, ви маєте це робити, щоб права не знала ліва, і все так, ну, всі такі речі. Я говорю, я хочу, щоб була прозрачна звітність. Що вам вдалося ще зробити? Ну, пекарня – це те, що зараз для вас яскраво, так, те, що ви займаєте, але ви до цього теж багато чого робили. Ну, от, до речі, ми вчора Фейсбук нагадав, що фонд, який ми зробили, що вчора фонду було 26 років, нагадав Фейсбук. Фонд ми відкрили, коли ми відкривали християнську школу в Ізмаїлі, тому що тоді ми не могли по-другому її відкрити, це ще були часи 26 років назад. Ініціатива мого чоловіка була, і він доклав багато зусиль в місті Ізмаїлі, де ми жили. Ми з Божою допомогою відкрили християнську школу, яка працює і сьогодні. Дякуємо Богу, там є таке здання ДОВ. Колись мій чоловік купив його в такому вигляді, що ми не думали, але зараз завдяки людям, які теж вкладуються, там церква, він дуже має такий гарний вигляд. Там школа зараз, і, до речі, туди ходять наші внуки, які залишились, там живуть в Ізмаїлі. Тому школа – це один із таких вагомих
тому що ну, мій чоловік говорив, що християнські університети – це все добре, але треба з такого виховувати дитину, щоб вона любила Господа і щоб вона розуміла, що… Тому ця школа працює, багато випускників, дуже багато із цієї школи дітей стали членами церкви, прийшли до Бога, залишились з Богом, навіть ті, що роз'їхались, пишуть, зустрічаються. От 25 років була зустріч, тому це, я вважаю, що це один із таких важливих. Ще раз кажу, це все Бог робив, але нам приємно, що Він може використовувати нас як інструмент. Незабутній час у двох. Ну, для мене честь, що я знаю, що це таке, завдяки вам. А що це? Звідки це у вас народилося взагалі? І що це за проєкт був? Ну, в нас є друзі, їх, мабуть, всі знають. Це Станіслав і Алла Грунтковські. І один раз ми були разом і щось говорили, якщо б зробити отакий проєкт. І Славік сказав, я пам'ятаю, так каже, я навіть знаю, як він може називатись, і каже, незабутній час у двох. Ну, для мене тоді я ще не розуміла, як ми можемо його, бо одне із того, що ми хотіли, щоб було, щоб бути корисним для багатьох пар, і щоб це було десь в гарному місці, щоб, окрім відпочинку, щоб там було якесь навчання, ну, так, як навчаємося ми інколи у Славіка, щоб могли ще хтось навчатися. І ви знаєте, Бог так, коли ми поговорили, це буквально за декілька місяців ми розказали друзям, і вони дуже відгукнулись на це. І причому, от, коли ми говорили, що ми хочемо, щоб поїхали ще сім'ї служителів, які не можуть собі дозволити цього, то я вдячна Богу, що люди відгукувались, і це, можливо, не такі там мільйонери якісь, вони відгукувались, так, ми нашому пастору оплатимо, або на ви самі маєте, кого ви там вважаєте за потрібне. І от перший раз, коли ми поїхали, нас було 27 пар тоді. І Наташа також була з нами. Дякувати Богу, через 3 роки ми поїхали ще раз. Нам ковід помішав, ми хотіли раніше. Поїхали, вже 36 пар поїхало. І з них 22 пари – це були оплачені спонсорами, людьми з великим серцем, ну, яких особисто я заохочувала це робити. І я вдячна Богу, що вони відгукувались. Mm-hmm. І це був класний час. І в нас були плани на 2022 рік. Але війна змінила наші плани. Тому ми віримо, що після перемоги ми ще будемо, незабутній час ще буде. Ви людина, яка може швидко підлаштовуватися під час. Ось спочатку є час, християнська школа, ви будете там. Є час, незабутній час у двох, ви будете там. Війна, треба пекти хліб, ви будете пекти хліб. У вас є ще мрії, плани? Так, ну, по-перше, мабуть, мрія така, як всіх, щоб була перемога. Щоб була перемога, ми молимось про наближення перемоги. Я саме так і молюсь про наближення перемоги. І вважаю, що кожний християнин має робити саме те, що він може робити. Не всі можуть пекти хліб, не всі можуть жертвувати кошти, борошно, у всіх різні, але молитися точно можуть ті, що. І ми навіть коли на сторінки викладаємо про наше служіння, ми кажемо, що є як мінімум декілька, яким ви можете допомогти. Ви можете молитися, ви можете розказати про нас друзям, просто зробити репост, і ви можете щось пожертвувати, кошти, борошно, олію, цукор, сіль, дріжджі, якщо у вас є, ми з радістю це приймемо. І тому мрія, я вже, мабуть, казала, що я вже в такому віці, що саме зробити більше для Господа. Я просто хочу, щоб Бог використовував, щоб не з пустими руками прийти. Тому я слухаю і вірю, що Бог покаже, куди далі рухатись. Мрії є, мрій багато, але
як Бог дозволить, то віримо, що ці мрії здійсняться. Що б ви побажали людині, яка теж хоче щось робити, але вона не знає, з чого почати? І взагалі, що вона взагалі може робити? Ну, хтось може подивитись на вас і подумати, ну, в неї такий чоловік, який може їй допомогти, ну, в неї такі діти, а у мене нічого нема, що я можу робити? Що б ви сказали? Ну, по-перше, я хочу сказати, що зараз дуже багато і в соцмережах, і в християнських церквах таке слово депресія, і дуже дійсно багато важких періодів життя. Я думаю, що кожен із нас проходить такими періодами, але ну, ніколи не унивати, ніколи не. Ну, коли приходять самі важкі періоди життя, мій вірш взагалі по життю, я його дуже люблю, я його і дітям говорила, і в сім'ї, це в російській мові це псалом 75, в українській це 71 псалом, але я процитую його по-російськи, бо по-українськи ще не вивчила точно, я смисл. «Ібо ти, надіжда моя, Господі Боже мой, упование моє от юності моєї». Оцей стих, він, цей вірш, я зараз його вчу на українській мові, щоб його цитувати так же, як на російській мові, він ну, дуже дає впевненість, що Бог не міняється. Бог, який був тоді, коли було дитинство, юність, коли були важкі часи, коли були надважкі часи, в яких казалось, що Господи, ну, мабуть, Бог не чує молитов, він залишався вірним. Це ми, як люди, інколи ми десь не чуємо, десь ми біль нам затуманює це, але Бог завжди тримає під контролем. Саме головне – довіряти Богу. Саме головне, щоб оце… Щоб не посіялось сумніння в серце якесь, що Бог не контролює мою ситуацію. Тому ніколи вся надія має бути на Господа і що Бог проведе обов'язково. Люба, я дуже рада, що коли я вам зателефонувала, я вас запропонувала, ви кажете так і ви сказали, чому так, що ви пережили багато чудес. Дякую, що ви розказали ці чудеса. Коли я знаю так вас, але коли я поринула ваше життя і наш слухач зараз поринув, дякую за щирість, дякую, що ви не боялись своїх сліз. І дякую, що ви наближаєте перемогу. Дякую за гостинність. І нехай його дороги для вас будуть ще більші. І нехай його слово через вас світиться. Як це я особисто відчувала в своєму житті від вас. Але нехай Господь так доторкнеться через вас, через цей хліб до багатьох доль. Дякую вам. Дякую Богу, дякую вам.